Для більшості командирів кораблів та їх заступників такі практичні тренування відбулися чи не вперше у житті. Спуск аварійного плоту на воду, його використання та складання – річ не дешева і досить кропітка. Тому найчастіше такі навчання проводилися лише теоретично. Втім, відтепер ситуація докорінно змінилася завдяки представникам основного постачальника колективних засобів рятування на воді, які особисто розповідають військовим морякам, як правильно використовувати в разі необхідності спеціальні костюми, жилети та, власне, рятувальний плід. Плоти – це обов'язкова вимога до забезпечення рятування особового складу. Тому на всіх кораблях, катерах, суднах, згідно з кількістю особового складу, який розміщується на весь особовий склад, є плоти. Рятувальні плоти, які використовуються у військово-морських силах, зазвичай розраховані на 6, 10 чи 20 осіб. В комплект кожного з них входить необхідний запас провізії та спеціального обладнання. Вода, кукурудзяний хліб, стискач, ножиці, клей для ремонту плота та ще багато інших корисних речей для того, щоб протриматися на воді без допомоги кілька днів. Лише зараз наші військовослужбовці мають надію на поступове, але з часом і повне заміщення рятувальних засобів на сучасні, які максимально наближені до стандартів НАТО. Так, плід, робота якого була продемонстрована у практичній гавані датського виробництва. Проводимо таке навчання з фактичним використанням рятувальних засобів. Ми звернулися до комерційної фірми Марко ЛТД, які перевіряють наші рятувальні плоти, для того, щоб вони нам продемонстрували практично, як ними користуватися. Тому що, на жаль, в військово-морських силах немає поки що навчальних зразків, які можуть бути задіяні і використані для навчання особового складу. Зараз ми прийняли концепцію швидкої еволюції в питаннях підготовки особового складу військово-морських сил. Тренувалися моряки і як правильно стрибати у воду та підпливати до плоту, адже при аварійних ситуаціях важливо зберігати спокій і користуватися навичками рятування автоматично, щоб запобігти паніці. Було продемонстровано не тільки теоретичну частину, а також і практичні дії особового складу при виконанні заходів щодо залишення аварійного корабля. Це підготовка корабля до евакуації, підготовка особового складу до проведення евакуації і також безпосередня евакуація особового складу шляхом запуску та приведення до робочого стану плотів, а саме колективних рятувальних засобів, і вихід особового складу на водну поверхню і завантаження безпосередньо в самі колективні рятувальні засоби. Надувні рятувальні засоби, як правило, мають спеціальні навіси у формі намету для захисту людей, що в них знаходяться від впливу вітру, хвиль чи сонця. Такі плоти є обов'язковими для встановлення на морські судна більшості країн світу. За словами представників командування підготовки, такі тренування тепер стануть систематичними для екіпажів усіх кораблів Військово-морських сил України.